А те «Житомиргаз» провело один із заключних етапів редизайну газорозподільних мереж у селі Пряжеві, виконавши роботи по переврізці шафорегуляторного пункту та заміні зношених газопроводів. Декілька точок проводяться роботи, це одна із них. Як бачимо, сварники вже закінчили свої роботи, залишилося фінальний етап – це ізоляція. Далі можна вже, в принципі, відновлювати благоустрій. Старий зношений газопровід працівники виводять з експлуатації, а новий вводять в дію. Уже проклали більше 3 кілометрів газопроводу, аби він слугував якісніше та довше, використовують поліетиленові труби. Мережі, які живилися від старого газопроводу розподільчого, ми перерізаємо в новий, збудований вже по нових технологіях, який не піддається корозії. У Житомиргазі кажуть, обладнання вже застаріле, тому проводять заміну шафового газорегуляторного пункту. Таке оновлення забезпечить надійне та стабільне газопостачання для споживачів. На даній локації ми проводимо роботи по переврізці з старого газопроводу в новий газопровід, який ми проклали перед цим, шафового регулятора пункту. До речі, варто зауважити, що даний регуляторний пункт також буде замінюватись на новий. Роботи проводять в межах виконання інвестиційної програми, яка є складовою тарифу на розподіл газу. Працівники АТ «Житомиргаз» оновлюють обладнання, яке прослугувало кілька десятків років і вже потребує заміни. Проводять ремонтні роботи і встановлюють нове газорегулююче обладнання виробництва РГК «Продакшн». Зараз знаходимося біля ШГРП, це шафовий газорегулюючий пункт. Саме завдяки такому обладнанню регулюється подача тиску газу до споживачів. Також тут стоїть автоматика повністю нова, комплектуючи провідних європейських виробників даної галузі. Тому це в першу чергу безпека та стабільність газопостачання. Впродовж цього року у Житомирській області замінили більше 50 шафових регуляторних пунктів. Газовики спрацювали оперативно. Розпочали роботи вчора, сьогодні ж вже відновлюють газопостачання споживачам. Звертаються з проханням надати доступ до газових приладів задля безпеки при подачі енергоносія. У Житомиргазі кажуть, основне їхнє завдання – без жодних перешкод безпечно та стабільно постачати природній газ споживачам. Основне завдання АТ «Житомиргаз» відповідно до ліцензії – це утримання, обслуговування газорозподільної мережі, а також безперебійна, безаварійна доставка природнього газу усім споживачам. А їх у Житомирській області налічується 366 тисяч.